Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Джерела передають про вибухи на Таганрозькому авіаремонтному заводі номер 325. Близько сьомої ранку там пролунала серія вибухів, після чого на місце пожежі ринули рятувальники та безліч пожежних машин. Завод займався відновленням авіаційної техніки, пошкодженої на фронті в Україні. Спокою окупантам не буде не лише на тимчасово окупованих українських територіях, а й на їхніх територіях. На землі у небі і під водою вибухи та загоряння, а по народному бавовна протягом 2022 року постійно з'являлася по всій території Росії, і з кожним вибухом та підривом нищаться не лише кораблі, бази і літаки з ядерної тріади, а й розвінчуються брехеньки про найзахищенішу країну незрозумілі вибухи та пожежі спалахували на Росії від весни 2022 року. То горіли резервуари з паливом поблизу газопроводу Дружба. То спалахували з регулярністю брянська, курська та білгородська області, з яких до України прийшло чимало військових окупантів. Версії Росіяни видавали різні, звинувачували Україну, недопалки, які хтось кинув у невстановлених місцях, та просто намагалися замовчувати всі факти. Офіційний же Київ жодних ударів не підтверджував і не спростовував. Українці, крім жартів, про бавовну, вигадали її ефемерного звіра Бавовнятко та запевнили, що саме воно приходить та бавиться з вогнем. Можливо, саме цей звір розвертав російські ракети, які з території Белгородчини могли. Долетіти до Харкова. Коли йдеться про війну двох держав, ніколи такого не бувало: що одна держава робила, що хотіла, і по тилах, і в віддалених містах, а інша виключно на лінії фронту ніде більше. І не намагалася ніде далі не стріляти і залізти, пояснює ветеран російсько-української війни Євген Дикий. Спокою окупантам не буде не лише у їхній країні, а й на тимчасово окупованих українських територіях. Влітку 2022-го на півострові Крим, який росіяни перетворили на військову базу, почали проростати квіти бавовни. Детонували склади з боєприпасами, палало на одному з ключових військових аеродромів із технікою і літаками. Окупанти, звісно ж, намагалися списати все на порушення пожежної безпеки. Та за інформацією зі супутників, у серпні Росія втратила техніки у Криму майже на 400 мільйонів доларів. І це стало найбільшою втратою авіації окупантів від 1945 року. Російський агресор має знати, на його всі удари і випади агресивні буде адекватна відповідь, наголосив військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Петро Недзельський. Та на цьому вогняна халепа в окупованому Криму не припинилася та прийшла ще у більших масштабах. Один із путінських символів міст через Керченську протоку теж несподівано запалав. Того ж місяця захотіли до крейсера Москва ще низка кораблів Чорноморського флоту. Те, чим вихвалялися окупанти, горіло, дірявилося та йшло під воду. У Міноборони Росії тоді відзвітували про нібито відбиту атаку дронів, пошкодження морського тральщика Іван Голубець. У нападі традиційно звинуватили ЗСУ. Україна на випади окупантів не відповіла, однак відразу почала збір коштів на перший флот морських дронів. Не дають нам нічого, чим можна достати до російської території. Якщо нам довго нічого не давати, то потрібно просто довше часу. І ми самі на коліночках зробимо і доклепаємо, і воно долетить, допливе і різними способами доставиться. І бавовночка проросте, переконує Євген Дикий. Диверсійно-розвідувальні групи гарно працюють на території Росії. Після них знищеними лишаються і залізничні шляхи, і військова техніка. Як це було у Псковській області, де приземлили навічно два російські ударні вертольоти К-52 та Мі-28, інші понівечили. Та потужним і принизливим ударом під дих стали грудневі вибухи на військ. Військових аеродромах Росії Енгельс і Дягелєво за сотні кілометрів від України без далекобійного зброєння на литовищах пішли до пекла стратегічні бомбардувальники. Літаки. Особовий склад і техніка саме з аеродрому Енгельс, Росія, зокрема, здійснювала масовані ракетні удари по Україні. Вий на болотах та скавучання, де наше ППО не припинявся довго. Українська розвідка не підтвердила і не спростувала, і ці вибухи лиш додала бавовна на Росії триватиме. Дрони виходять на арену як ударна головна сила сучасного світу, сучасних воєн 21 століття. І дійсно, російська ППО не виправдала себе, і це добре, чому Росія вважалася і дійсно була другою країною світу з виготовлення зброї, а тепер вони навіть власну ядерну тріаду повноцінно прикрити не можуть, зауважує військовий експерт Петро Черник. Не будемо гадати на кавовій гущі. Я думаю, після війни на параді перемоги нам все покажуть. І тоді точно знатимемо, яка конкретно компанія впоралася і на основі чого. Але факт: союзники нам відмовили у так званій довгій руці. Ми цю довгу руку відростили самі. Запевняє Євген Дикий. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.